Давайте обговоримо це, так би мовити, просування Збройних сил України на Харківщині, яке відбулося на вихідних. От я зараз процитую зведення Генштабу 30 квітня про те, що в результаті наступу Збройні сили України відновили контроль над 4 населеними пунктами на Харківщині: Верхня Роганка, Руська Лозова, Словіцьке та Прилесне. І я от просто подивився, що це такі пункти на півночі області, на півночі від Харкова. А як взагалі ось це звільнення цих обласних пунктів впливає на можливість просуватися російських військ на південь? І чи свідчить це, можливо, про те, що, так би мовити, на півночі от просто вже не мають такий пріоритет російські війська утримувати цей фронт, а більше концентруються саме на півдні Харківської області? Дивіться, не те, що концентруються, вони там отримували позиції, ми починаємо потрохи їх вибивати. Тобто ми проводимо контрнаступальні дії. Ну, до речі, наскільки відомо, от в районі населеного пункту Лозова, там знаходились позиції артилерії, російської артилерії, яка наносила вогневе ураження і вогневі удари по місту Харків. Тому це для нас це дуже важливо, що ми витісняємо противника якомога далі і позбавляємо його можливості прямого вогневого впливу по місту Харків. Також Росія може використати святкування 9 травня, повідомляють, щоб оголосити про масову мобілізацію резервів для війни з Україною. Зокрема, це сказав міністр оборони Великої Британії Бен Волес. Ви гадаєте, це реалістично, що ось 9 травня можуть оголосити про масову мобілізацію в Росії? Ну, до речі, він сказав, що імовірність, да. Але я думаю, що це мало ймовірно. Чому? Тому що такий подарунок, до речі, суспільство російське очікує про те, що 9 травня Путін оголосить про закінчення або про перемогу в спеціальній воєнній операції. Ну, до речі, пан Лавров сказав в інтерв'ю італійському виданню, що нібито вже не планують якось підганяти під 9 травня якісь успіхи. Тоді, якщо вони не хочуть радісну новину повідомити, чому ви думаєте, що вони хочуть повідомити таку горісну новину? Тому що для російського суспільства оголошення мобілізації це буде фактично визнання поразки в Україні. І я думаю, навряд чи готове сьогодні суспільство російське сприйняти ту звістку, що треба йти в військомат, брати зброю і допомагати російській армії. Самі, як вони кажуть, непереможні армії в світі. Зрозуміло. От давайте ще обговоримо те, що говорять, ну, неофіційно, принаймні, американські посадовці. От Deutsche Welle і також видання DPA повідомляють, що високопоставлений чиновник Пентагону заявив, що росіяни, я процитую, на кілька днів відстають від власного ж графіка наступу на Донбасі. Нібито мали би, от Росія планувала просунутися значно далі на шляху до оточення Збройних сил України на сході України, але зіткнулася з опором і відстає від свого плану, от щонайменше на кілька днів. А ви погоджуєтеся з тим, що це от таке відставання йде на кілька днів? Чи не є там відставання на більший час, так би мовити? І що тоді це означає для от цивільних українців, які слідкують за військовими воєнними новинами? Ось це відставання на кілька днів. Що це практично означає? Ну, я погоджуюсь з вами, що це відставання на кілька тижнів, мабуть, а може і більше. Справа в тому, що, дивіться, вже не йде мова про вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської області. Йде мова про спробу оточити наші війська в зоні операції об'єднаних сил на Луганському або Донецькому напрямку. І судячи з того, що це не вдається російським військам, то дійсно є відставання, причому суттєво. І, до речі, навіть слова Лаврова про те, що на 9 травня не буде оголошено ніякої перемоги, тому підтвердження, що війна для російського суспільства затягується ще на невідомий термін. Тому тут це каже про те, що успіхів у Російської Федерації на сьогоднішній день фактично немає.
Ну, от дійсно, багато говорили і військові аналітики про те, що якщо йдеться про зону проведення операції об'єднаних сил, то саме там найбільш боєздатні і підрозділи, власне, Збройних сил України, там вибудована краще ця лінія оборони. А що, якщо говорити про південний цей фронт, зокрема, про Херсонську область, Миколаївську, ось тут я зараз зацитую зведення, знову ж таки, Генштабу Збройних сил України про плани, що російські війська ведуть бої для виходу на межі Херсонської області та створення сприятливих умов для наступу на Миколаїв та Кривий Ріг. Основні зусилля окупанти, це я цитую, зосередили на Криворізькому напрямку, а на Миколаївському напрямку проводять перегруповування підрозділів. Як ви можете оцінити ось це просування на південному напрямку, чи якщо можливо порівняти зі просуванням на східному напрямку, і чи там є якісь особливості саме цього фронту? Ні, там особливості немає. До речі, там просування немає. Наскільки я знаю, з тої ж самої доповіді Генерального штабу нашого, що всі спроби атакувати наші позиції, вони закінчились нічим. Ми нанесли ураження, і ворог відійшов на свої позиції. Немає там просування. Хоча намагання є. І вони атакують і хочуть розширити цей плацдарм до кордонів Миколаївської і Херсонської областей, а також їм треба зосередити там, вони будуть намагатися зосереджувати там війська для подальшого розвитку наступу, якщо вони ще назбирають ці війська для зосередження. Поки що ми не бачимо активного перекидання військ, тому що з резервами у них дуже велика проблема. Ну от, зокрема, голова міської військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілко сказав, що вже артилерія, що я не помиляюся, вже на такому відстані, що на такій відстані, що 50 кілометрів від Кривого Рогу, і вже можна там вести обстріл, і нібито там війська, власне, на цій відстані. Це щось нове? Це дійсно, чи просто було вперше повідомлено, що ось на такій відстані перебувають, і насправді там просування дійсно немає? Ну, у нас просто вперше раз ми оголосили ту цифру, що скільки кілометрів реально фронт проходить від Кривого Рогу, від міста Кривий Ріг. Це перший момент. А другий момент, ну, да, російська артилерія може діставати, починається з 120 кілометрів. Я нагадаю, що реактивні системи залпового вогню «Смерч» з боєприпасами «Торнадо-С» дальність стрільби у них до 120 кілометрів. Тому цілком можливо, що вони можуть вдатися до артилерійських обстрілів населеного пункту Кривий Ріг. Ну і от давайте вже поговоримо не лише про ті події воєнні, які відбуваються в Україні, а й про можливість розширення цього фронту навіть на інші країни. Бо про це, зокрема, говорять джерела британського видання The Times. Їхнє джерело, за їхнім повідомленням, в українській розвідці, там твердять, що Росія вже розробила чіткий план вторгнення в Молдову. І нібито не лише розробила, а вже й ухвалила таке рішення. А ось це взагалі можливо, чи якщо ми говоримо про територію всієї Молдови, чи радше йдеться лише про Придністров'я. Які тут можливі сценарії? Ну, тут сценарій тут може бути один. На сьогоднішній день вони можуть спробувати підсилити. Ну, треба перекинути війська в Придністров'я і потім тоді вдатися до окупації самої Молдови, до захоплення, допустимо, міста Кишинев. Але, тут велике але, справа у тому, що як вони можуть перекинути туди війська? Тільки через наш повітряний простір або через нашу територію. Ми готові до зустрічі і ми ні в якому разі не дамо їм такої можливості для перекидання військ. Інша країна, яка межує з Молдовою, це Румунія, а це НАТО. Росія дуже боїться прямого зіткнення з НАТО. Я не думаю, що вони будуть намагатися втрутитися або в повітряний простір Румунії, або ще щось. Вони будуть намагатися зараз створити якийсь теракт з великою кількістю жертв для того, щоб потім вимагати повітряний коридор з начебто гуманітарною допомогою для постраждалих. От такий варіант може бути, але я думаю, що ми не дамо ніяких гуманітарних коридорів і допомогу, якщо вони здійснять такий теракт, то допомогу треба, щоб надавала Молдова.
як країна чи територію є Придністров'я. Повідомлялося в ЗМІ, не було офіційного підтвердження про те, що начальник генштабу Валерій Герасимов РФ був в Ізюмі, нібито отримав там поранення і нібито вже відлетів назад в Росію. А що це взагалі, скажімо так, якщо це правда, що це взагалі було? І як це може вплинути, от дійсно, що його поранили, він відлетів, припинив усе безпосереднє командування вже на самому фронті військами? Як це може вплинути на просування, на моральний дух, можливо, військових РФ? Це може вплинути на одну із головних речей. Це втрата може привести до втрати управління військами. Особливо на лінії фронту. Це дуже серйозно впливає на боєздатність військ. Тому що керівництво, коли вибивають, тоді війська не знають, що робити далі. І для нас це може бути дуже, дуже позитивно. Якщо це дійсно так, що він підпав під наш обстріл одного із пунктів, армійських пунктів управління, це дуже серйозно. Це там, де планується і звідки керуються всією операцією. А от дійсно... Зараз війська на містах не знають, що робити. І їм треба відновлювати систему військового управління. Ну, а можете тоді пояснити, яка там була система управління до того, як там Герасимов був? Якось ж керувалися на місці цієї? Ні, ну Герасимов приїхав, дивіться, якщо приїхав Герасимов, то це каже про те, що у них кепські справи на Донбасі. І, скоріш за все, Герасимов приїхав для того, щоб розібратися на місці з обстановкою і роздати там подарунки, ну, в лапках, для тих командирів, які знаходяться на містах, починаючи з того ж командарма, де вони були на командному пункті армії. От. І закінчуючи командирами частин, які, на його думку, досі не можуть виконати ті завдання, які їм покладені. От він приїхав розбиратися. Але ж те, що він сам потрапив під обстріл, ну, я думаю, що до нього повинна дійти, що там не тільки все погано, а все дуже погано. Раз ми вільно можемо наносити удари по таких важливих органах військового управління. Дуже вам дякую за ваш аналіз. З нами на зв'язку був військовий експерт Олег Жданов.